Контррозвідка Служби безпеки зібрала доказову базу на чергового зрадника, який воював проти українських захисників на Лиманському напрямку. Від початку повномасштабного вторгнення Росії він мобілізувався до бойового окупаційного підрозділу та брав участь у захопленні міста Гірське на Луганщині. За даними слідства, з липня 2022 року 43-річний мешканець Суходільська добровільно вступив на службу до 208-го козачого полку Народної міліції ЛНР. На посаді стрільця він неодноразово брав участь у бойових діях на території Донецької та Луганської областей. Крім того, він організовував проведення навчань з бойової, вогневої, інженерної та тактичної підготовок молодих бійців підрозділу. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Наразі зрадник перебуває на тимчасово окупованій території України, де переховується від правосуддя. Йому загрожує довічне ув'язнення. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.